Стизогінним газом тхнуло у столиці й минулої ночі. О 5 ранку невідомі люди у чорних масках із гумовими кийками і газовими балончиками увірвалися до гостинного двору. Їх було з півсотні. Перше, що зробили рейдери, забарикадували усі входи. Активістів, які кожного дня стерегли пам'ятку історії, викидали на вулицю, били і труїли газом. Міліція тим часом спостерігала за усім і не втручалася. П'ята ранку. До гостинного двору в'їжджає вантажівка. Разом з нею усередину заскочили і з півсотні молодиків. Усі вони у масках із гумовими палицями. Захисник гостинного двору Ігор Луценко перекриває проїзд. Це спрацювало, але ненадовго. Хлопці у чорному силою вигнали активістів, які щодоби чергують у галереї гостинного двору. І забарикадували всі входи. Коли помітили, що їх почали знімати на мобільні телефони, кинулись відбирати і поливати сльозогінним газом. Знімав на відео Вадим Торопов. Він прибіг сюди серед ночі, як тільки дізнався про атаку. Чоловік розповідає, хлопці у чорному швидко помітили його і надавали стусанів. Заразом побили й інших активістів. Міліція ж не втручалась. Мене поклали на сніг, наздігнали, поклали на сніг, лупцювали, двоє тримали за руки, двоє мені відчиняли щелепу і з двох боків заливали мені в рот газ. Коли нас лупцювали, було два наряди міліції, які стояли і спостерігали просто, як нас б'ють і все. Ніхто з них, вони ховалися за колонами. У день разом з телекамерами активісти намагалися зайти до приміщень, щоб побачити, що накоїли рейдери. Як потім з'ясувалось, забігли рейдери через приміщення Державного науково-дослідного інституту. Вони викинули на двір охоронця, а потім взялися ламати двері, що ведуть до спільного двору. Миколи тоді не було. Він прийшов у день. Про все розповів напарник. 11 чоловік вибігло в чорній одежі. Троє було зі гумасками, у шльомах, закриті лиця шльомами цими. А тут тоді почали вибивати ці двері, там вибивати, в підвалі там повибивали двері. Усередині приміщення відніється колишня краса, довкола наче після бульдозера. Розібрані перегородки і підлога, повисмикувані дроти і надірвані шпалери. Робітники виносять мішки зі сміттям. Давай. Ближче до вечора вантажівки таки полишили пам'ятку. Давай. Орендарем гостинного двору є «Укрреставрація». Директор Дмитро Ярич переконує, будівлю не руйнуватимуть, а лише укріплять і приведуть до ладу. Від нічного захоплення Ярич відхрещується. Говорить, діяли невідомі. Щоправда, вони ж запускали у двір необхідну будівельну техніку, яку замовила «Укрреставрація». У підприємства є дозвіл на початок будівельних робіт, розповідає директор. З нашого боку це була оборона. Ніхто на них не нападав, бо якби нападали, це був, я думаю, виглядало по-іншому. Техніка заїхала, всі зайшли на територію приміщення, ніхто не виходив їх там, не доганяв, не бігав за ними і так далі. Захисники гостинного двору займали будівлю від літа. Вони протестують проти перетворення окраси Подолу в торгівельний центр. Обіцяють свій пост і надалі не полишати, бо вважають, пам'ятку архітектури хочуть забудувати. Перший крок був зроблений, коли позбавили це приміщення охоронного статусу. Ми можемо затримати процес руйнування гостинного двору достатнім чином, так, щоб втинути, переобрати Київраду і вже прийняти рішення, які відповідають якби праву. Завтра активісти збираються прийти до депутатів Київради. Вони вимагатимуть відібрати гостини у приватних власників та розірвати договір оренди на землю, а також повернути будівлі статус пам'ятки. Олена Фанасьєнко, Олександр Ніколенко, ТВАЙ.